ти справді бунтівник. І отак бунтують, противляться. А спасіння? Христос звершив. Це завершена дія спасіння. Він взяв гріхи світу і прибив там, на хресті. Ви цілуєте хрест, але не вірите Ісусу Христу. Кожен раз то цілування цього хреста. На хресті залишилися не тільки гріхи, а й хвороби наші. Залишилися прокляття. Ви облизуєте цього Христа, називаєте його чесним Христом. Христос чесний, Ісус Христос чесний. Він вмирав. Ви думаєте, йому приємно там було висіти на цьому хресті? Він отримав задоволення, щоб ви побачили, як він мучається? Ні, він в якийсь час навіть сказав: «Отче, а може хай мене ця участь?» А потім каже: «Ні, твоя воля. Смерть на хресті. Ви хоч уявляєте, що це таке? Ви хоч уявляєте цю любов Отця, який посилає Сина свого, щоб він викупив гріхи наші, щоб він ранами своїми приніс нам зцілення, щоб ми були благословені, а не прокляті. І для цього потрібно лише почути це і увірувати. Ні, я буду бунтувати. Ви хто такі? Ви якої релігії? Ви якої?» І каже, що я нервуюся. Це я показую вас, смердюхи, які смердять в Євангелії. Ну вам там не місце. Ви навіть близько не підходите до Євангелія, до Слова Господнього, в якому запашність життя. Там нема смороду трупного яду. Ну ви живете цим, і ви гордитеся цим. І ви молитеся, і ці вінки, які посвятите, потім кладете куди? Небіжчикам, потім ще й небіжчикам свяченою водою запечатуєте, потім лопатою і опцадриться. 9 днів, 40 днів кожного разу хліба поставили, ще чарку поставлять тому. Випий собі, небіжчику, чого ти там? Зі святим упокой ми проспівали. Це концерт бунтівників. А я сьогодні стою, справді, я хочу захистити багатьох від цього релігійного пекла. Спасіння звершено. Спаси нас, Божа Матері, молитвами своїми і молитвами святих. Спаси нас, плачуть. І весь час я грішний, Господи, я грішний. Хваляться цим. А де ваша праведність? Де ваша віра? Якщо ви не повірили, що Христос взяв ваші гріхи, всі гріхи, а що ми маємо право грішити? Ні, не маєте. Якщо знаєте, що грішите, не грішіть. Адже ж ви восхваляєте апостолів. То читайте ці апостольські післання. Він недосконалий в зціленні? Він ранами своїми зцілив нас. Так написано. Він взяв немочі і хвороби і поніс. Так написано. Але ви не повірили. Ви думаєте, далі Христос прийде і зціли. Прийде і зціли. Я повторюю це тільки для того, щоб до когось там добитися. Хто зараз там нервується і думає, що я нервуюсь. Ні, я веду боротьбу проти сатани. Проти того, хто сьогодні тебе закував в цій релігійній темниці і тримає. Раком чи чим там він тримає тебе. Можливо, іншою хворобою. Знаєте, один написав: «А ви такі, ви, напевно, навіть не вірите, що СПІД, ой, не СПІД, перепрошую, що ковід був. Та й СПІД». Та, що то одне до другого? Різниця. Це ми не віримо, що ковід був, але ми не махали кадилом. Ми не крупили вулиці, як втратили розум люди. Ну, хто прийшов до нас? Всі були зцілені від цієї хвороби. Ну, хто не прийшов до Христа теж, усі, хто прийшли, були зцілені від цієї страшної хвороби, яка приводила до гниття тіла, прокажені. Вони кричали. Так само і до нас. Вони боялися дехто прийти. Я хворий на ковід, говорили. А що говорили ми? Ну, то приходять та й зцілися. Нас кликали в лікарні, і в лікарнях зцілялися. Ну, була й така, що сама зцілилася, а за чоловіка, який встав, і з тої трубки витягнули йому цю трубку, коли він дихав, ну, дихав вже киснем, його тримали практично тут, ще в цьому житті. Він сів, захотів їсти, прийшов до себе. Їй було сказано: не йди і не проси в Бога ще зцілення, не йди в свою цю багадельню, будемо казати. Ну, вона побігла, треба свічечку поставити, поставила, чоловік помер. Вони одне. Одне, чоловік і жінка, одне, ви не повірили в рани Ісуса Христа, ви не повірили в Його спасіння, що Він взяв усі гріхи, і ті, хто увірують,
стали справді праведними через нього, ви не повірили. Ви й не вірите, що суд буде, і що суд буде праведний. Ви не вірите. Відкинь оцю всю дурню, яку повішали в твій розум і обвішали тебе отим законом. Якщо ти не виконав одну заповідь із закону, ти вже проклятий назавжди, і тобі нічого не світить. Але ви бунтуєте, ви хочете виконувати закон, то йдіть і виконуйте. Тому що ви проти крові Господньої. Усі ті, про яких я зараз говорив, вони противники крові Господньої. Вони бунтівники проти істини Євангелії Царства, де Слово Ісуса Христа є тим живим, живим хлібом з неба, а сповідаються, спокутуючи гріхи. Справді, навіщо Христос той прийшов? Візьміть свого попа, хай він вам покаже дорогу в рай. Я думаю, він вас заведе. І ви попадете в його рай. Рай. Пекельний рай. Вам не подобається слухати правду? Звичайно, що не подобається. Тому що ви служите ідолам. То йдіть і далі служіть. Бо сказав Господь, хто освячується, хай освячується далі, а хто грішить, хай грішить далі. Що я можу? Я можу все, укріпляючи мені Ісусі Христі. Тому я і проповідую. Я хочу захистити вас від релігійного пекла, куди веде вас ваша деномінація. То знаєте, потім не нарікайте на Бога, що ви щось не знали чи не чули слів Христових, тому і не повірили.